Запис. Доброго дня, я Світлана Френчук, президент Дому свободи України, це міжнародна громадська організація. І, власне, я була модератором робочої групи, яка обговорювала питання прав людини в країнах на пострадянському просторі, а також в Центральній Східній Європі. Що стосується висновків і рекомендацій, які були надані учасниками цієї групи, перше, це те, що ми потрібні один одному, європейці нам і ми європейцям, хоча я вважаю, що все ж таки Україна є частиною Європи, безперечно. По-друге, що ми так само маємо певні моніторингові і інші дослідницькі механізми, які могли би бути цікавими нашим європейським або більш східним партнерам. І так само мова йшлася про те, що ми маємо розробити якусь єдину платформу, до якої увійшли різні країни, і ті, хто нещодавно приєднався до ЄС, країни, які традиційно були в Європейському Союзі, і ті країни, які лише мріють про те, щоб приєднатися, або не мріють. Але менше з тим, ця співпраця, вона має бути результативною в тому сенсі, що ми можемо не лише поліпшити і моніторинг, і дослідження, і захист, як такий, для звичайних людей, але й просто якісь розробляти перспективи на майбутнє. Це поліпшило би нам шлях, полегшило би, скажімо, нам шлях входження до Євросоюзу, принаймні до виконання і дотримання тих міжнародних норм і стандартів, які існують, і до яких ми прагнемо все ж таки приєднатися, особливо, що стосується тих документів, які підписані вже Україною. Це і хартія соціальна, і інші документи, які, власне, є для України необхідними до виконання. Так що ми вважаємо так само, і як говорили наші європейські колеги, що треба більш докладно спілкуватися з Єврокомісією і з іншими органами Європи для того, щоб вони дійсно розуміли наші потреби, щоб ці потреби вони були абсолютно чіткими, визначеними, і для того, щоб не розпорошувати ті фонди, які існують, а направляти їх на виконання певних конкретних завдань з одного боку, а з іншого для того, щоб піднімати все ж таки професійний, експертний рівень організації, щоб вони могли надавати ту інформацію, яка потрібна європейцям і пересічному європейцю, в тому числі для того, щоб зрозуміти, що Україна або Росія, або будь-яка інша країна, що це є, які там є проблеми, і на цьому розбудовувати вже власне партнерство. Дякую.